До блокування російських сайтів та соціальних мереж ВКонтакті та Однокласники вже приступили Укртелеком, Київстар та ще низка провайдерів. Через впровадження механізму блокування російських сайтів у Інтернет-асоціації України прогнозують зростання тарифів операторів, оскільки вони мають закупити нове дороговартісне обладнання, за яке розраховується у валюті. Цю валютну складову оператори повинні будуть включити у свою мережу, щоб продовжити існувати. Тож тарифи у підсумку зростуть.